Програма приймається за, скажімо так, за наступними напрямками. Основний напрямок – це проведення заходів та фінансування концертних організацій. А саме, це два театри, один симфонічний оркестр і Полтавська обласна філармонія. В програмі є 8 напрямків. З них розвиток культурно-мистецької інфраструктури. По плану стояло 5 мільйонів 600 на цей рік. Звичайно, зрозумілих причин кошти не виділялися. Модернізація інформаційно-технологічної інфраструктури теж стояла по 155 тисяч, кошти не виділялися. На збереження та популяризація традиційної народної культури і самобутності в контексті європейських цінностей, забезпечення організації та проведення культурно-мистецьких заходів по плану стояло 8 мільйонів 297. На цей рік виділено 1 мільйон 478. Використано 277 тисяч. Це 18,8%. За перше півріччя 2024 року проведено 23 культурно-мистецькі заходи з нагоди відзначення пам'ятних дат, тематичних та меморіальних заходів, професійних свят і державних свят, 15 обласних конкурсів, 7 всеукраїнських фестивалів.